У цьому році на ремонт доріг було виділено більше 5 мільйонів гривень. За ці кошти вдалося провести ямочний та капітальний ремонт вулиць 40 років Жовтня, Леніна, Шевченко, Свердлова, Дніпропетровської. Приділили увагу і міжквартальним дорогам. А нещодавно із міського бюджету було виділено додатково ще 480 тисяч гривень. Начнуться роботи у нас по вулиці Добропольській в районі моста станції Новий і по вулиці Шміта. Потім планується знов повернутися до вулиці 40 років Жовтня. Тут буде відремонтована ділянка від Пушкіна до Артема. Потім перейдуть на вулицю Шевченко. Як зазначила Алла Ярощук, дороги не тільки ремонтують. Тут одразу ж поновлюють розмітку та встановлюють потрібні дорожні знаки. Для цього на останній сесії міської ради було виділено 680 тисяч гривень. В першу чергу були виконані роботи по вулиці Дніпропетровській. От, во время прохождення Євро-2012 встановлені, практично повністю замінені знаки, були покрашені ограждення, нанесена розмітка, пішохідний перехід, і всі вони іменно з установкою знаків. По всьому місту замінено близько 400 знаків. Ще планується встановити або замінити близько 60 та відновити близько 4 тисяч квадратних метрів розмітки. Також у мерії кажуть, при необхідності встановлюватимуть знаки і там, де їх ще немає. І сподіваються на активну участь громади у визначенні таких місць. Всі знаки і дорожня розмітка у нас йдуть, согласовуються з ГАІ. Тому можна обратитися в ісполком, можна непосередньо в жилищно-комунальний відділ обратитися к нам, який знаходиться на вулиці Леніна, 82. Ми будемо виїжджати, розглядати і встановлювати. Міська влада обіцяє контролювати виробничий процес. Сподівається, що якість проведених робіт буде відповідати сучасним стандартам. У іншому випадку переробляти підрядники будуть за власні кошти.